4, 3, 2, 1, старт! На першому помості Махнарила Яна, 1993 року народження, першого зряду, мешкає в Запорозькій області, в Вільнянському районі. Тренується під рудою майстра спорту, тренера вищої категорії України, неодноразового чемпіона світу серед ветеранів Володимира Поліщука. Зі спортивних досягнень. Срібний призер чемпіонату України і змагання, і чемпіонка змагань, переможець змагань. Хто ти, майбутній олімпієць? 84 підйоми, кращий результат спортсменки. На другому помості Старобагатова Альбіна, 1992 року.